Решение по Крыму для Европы – это возвращение Крыма Украине или это новый референдум, который узаконит Вона немає таких рішень. Тобто є поки що рішення, які називають речі своїми іменами. Так? Анексію – анексією, називають країну, яка в цьому винна, Російську Федерацію. Що буде і як Крим повертати – це ж питання для українців. Це не питання для європейців. Так? Тобто Крим повернеться, вони будуть аплодувати, якщо це можливо досягти за столом переговорів з Російською Федерацією – прекрасно. От, але поки що Україна не намагається сісти за цей стіл переговорів. І це влаштовує Європу, тому що це дає можливість… По Криму іменно. Так, по Криму. Тому що це дає можливість зосередитись на Сході, на пошуку там деескалації. Деескалація веде до зниження напруги, а отже дає формальні підстави говорити, давайте скасуємо частково санкції, росіяни теж знімуть частково заборону, тоді вже можна торгуватися навколо цього на поставку наших товарів, і, значить, ми знову красиво заживемо, і наші прибутки будуть такі, як вони і були. Тут, знову ж таки, багато залежить від того, що ми робимо. Але рішень, як повертати Крим, ні в кого немає ніяких, і їх не може бути, тому що це питання до українців і до росіян. От, або ми сядемо і домовимось, або ми не домовимось, і тоді кожен буде, росіяни будуть з усієї сили намагатися його утримати, ми будемо з усієї сили старатися сформувати ситуацію, при якій ми зможемо його відібрати.